Друзі, привіт! Сьогодні у нас буде знов психологічний розбір професійних спортсменів. Я вирішила показати вам ідентичність, психологічну особистість Сімони Байлес. Чому це так важливо? Тому що це класний приклад того, як спортсмен відчуває свій стан і дозволяє собі сказати ні, коли потрібно сказати ні. Тому що здебільшого для українського спорту це непритаманно. Українські спортсмени ще не мають такої змоги сказати собі ні. Давайте розбиратися, в чому її сила і чому вона така знаменита, велика і дійсно професійна спортсменка. Почнемо з того, що вона народилася 14 березня 97-го року. Вона має дуже такий глибокий психологічний портрет, який зараз я вам покажу. Це дійсно така народжена чемпіонка. Я думаю, ви чули такий вислів, що чемпіоном потрібно народитися. І тут є правда. Дійсно правда. Якщо хтось з вас займався астрологією, там дійсно є, якщо подивитися будь-яку зірку, телебачення, спорту і тому подібне, ви побачите, що це також є в їх карті. Але це не означає, що якщо у вас в астрологічній карті цього немає, то вам не бути професійним спортсменом. Зовсім ні. І в нас тут психологія, а не астрологія. Я хочу показати вам, що дійсно є такі спортсмени, вони народжені чемпіонами. Їх дух, їх суть – це все про «я перший», це моє. І є ті діти, це просто, їм це не притаманно. Це не добре, не погано, це нормально. Таке існує. Так от Сімона Байлес, вона народжена чемпіонка. Вона має надзвичайну інтуїцію, що дуже важливо для спорту, хоча, якщо розбиратися, це важливо для будь-якої професії, якщо говорити взагалі. Але от в спорті, коли все дуже швидко, коли немає часу обробляти інформацію, коли прям потрібно відчувати, що зараз найкраще, інтуїція просто тут лягає неймовірно, і вона має таку прям звірину інтуїцію, яка їй допомагає. Вона вміє відчувати рух тілом, а в неї неймовірна пластичність нервової системи. Це дуже важливо. Спортсмени, які не мають пластичність нервової системи, їм дуже важко, і вони дуже часто згорають і не доходять до того, що вони реально можуть фізично. Оця пластичність нервової системи, вона допомагає спортсмену як і відчути, так, стоп, мені вже занадто, так і навпаки може бути висока возбудимість. Тобто вона може підготувати себе, зібратися перед стартом і видати все можливе. Коли низька пластичність, таким спортсменам дуже важко переходити до іншого тренера, переходити до інший ритм, переходити до нової техніки. Їм так все важко дається. Це прям морально дійсно робота цих спортсменів себе підготувати. Вони можуть йти в довгу дистанцію, неважливо який вид спорту. А Сімона може це змінювати, в неї це підлаштовуватися, але вона відчуває себе, в неї феноменальне відчуття простору. В цілому, якщо ви слідкуєте за моїм каналом, подивіться ще раз принцип IQ. Тобто ми з вами звикли дивитися, що є IQ розумовий, який там IQ і вираховується, що 160 – це великий і тому подібне, 100 – це маленький. Але у всіх нас є IQ, наприклад, IQ мови, IQ тіла, IQ музична і тому подібне. Я, наприклад, взагалі не чую. Тобто я чую музику, звісно, я відчуваю, але який там ритм, що там відбувається. Цей IQ дуже низько. Чи можна це розвивати? Звісно, можна. Але, наприклад, людина IQ-мовна, ця людина буде швидше брати якусь мову, якщо вона працює над цим, вона швидше почне розмовляти, а інша людина, те, що ми чуємо, вона каже, я вчу цю мову, я туди її, вона оттуда. Тобто цей IQ низький, і у нас дуже багато IQ різних. Так от для спортсмена
тілесний IQ, він дуже важливий. А якщо взяти Майкла Фелпса, Яну Клочкову, найзнаменитіша наша плавчиня України всіх часів, в неї дуже високий був IQ тіла. Тренера полюбляють це. Футболісти, оце IQ тіла, це шикарно. Тобто, здебільшого спортсмен обробляє це головою. Я була такою спортсменкою. Мені потрібно було розкласти цей елемент, зрозуміти. Коли тренер показує, я завжди запитувала: так, окей, я почула, а як я роблю? Тренер каже: ну дивись, ти робиш так, а потрібно робити і якось, да, каже цей елемент. Я ще задумуюсь, думаю, як мені це зробити, і через голову проношу це до тіла. З одного боку, я маю після професійного спорту зовсім іншу професію. Здебільшого я працюю як психотерапевт і далі вже як спортивний психолог, і це через голову. А от в спорті настільки важлива IQ тіла. Я прям бачила, як професійна спортсменка в минулому, яка виступала з професіоналами, стикалася з ними. Я прям бачила, коли їм тренер каже, вони тілом відчувають, вони головою не розуміють, а тілом це роблять. І, звісно, для тренера, для спорту такі спортсмени, вони найкращі, такі спортсмени улюблені, бо це одразу те, що сказав тренер, спортсмен ловить. Андрій Говоров, плавець, да, в нас, із таких спортсменів. Ще просто потрібно мені подивитися, щоб проаналізувати. Да, це я більше тих людей, з ким я плавала і бачила, можу одразу вам так сказати. А інші види спорту, звісно, у нас також є такі спортсмени. Просто я їх не дивилася ближче, щоб розглядати. Як психолог і психотерапевт, я розбираю, дивлюся їх відео, і я бачу, да, чи є там цей інтелект тіла, да, підвищений, і чи його немає, чи це більш через голову. Так от у Сімони він феноменальний. Феноменальний. Це як та людина, яка говорить там 5-6 мов, 8, я знаю людей, і їх, як так? Він каже, просто навчилася. А для когось це каторга. Просто розмовляти навіть на англійській мові – це каторга. От те ж саме. І тут не про здатність, коли нам розповідають, от нема працездатності. Ні, взагалі багато спортсменів професійних, вони всі працюють багато. І тут ще додається із феноменальних цих навичок відчуття взагалі поля. Оце дуже важливо ще у ігроків. Хтось не відчуває поля взагалі. Оце відчуття простору. Це ті люди, які орієнтуються. Наприклад, якщо ви взагалі не спортсмени мене чуєте, да, хтось орієнтується, такий, так туди піти, потрібно вийти вліво-вправо, і все, і ти вже тут. Людина орієнтується, а інша, вона не орієнтується. До речі, це також орієнтація в просторі, це також IQ. Подивіться, будь ласка, це відео, ви побачите і зрозумієте, що комусь легше дається спорт, комусь потрібно більше часу зрозуміти і увійти в цей процес. До речі, це не означає, що у спортсмена, який не розвитий IQ тіла настільки, да, він з часом все одно розвивається дуже добре в спорті, але це не означає, що він не може стати олімпійським чемпіоном. Окей, продовжую. Сімона думає тілом. Спершу в неї реагує тіло, сильна інтуїція, сильне відчуття тіла, і вона проносить все через тіло. І це дуже важливий аспект. Багато спортсменів, особливо після Радянського Союзу, потім, навіть зараз, ти, з ким я працюю, в Україні особливо, їх вчать більше робити свою справу, зневажати почуттям, просто робиш, тобі добре, недобре, вперед, ми робимо. Вона настільки відчуває своє тіло, що вона може вчасно сказати «стоп». І це важливо. Подивіться на її кар'єру. В неї довга кар'єра в травмошкідливому виді спорту. Це нонсенс, тому що довга кар'єра може бути в таких видах спорту, де не настільки травм. Є види спорту, де більше травмошкідливість, є все ж таки, де менше травмошкідливість. Це спортивна гімнастика, дуже висока травмошкідливість для тіла. Так от, за рахунок свого відчуття тіла, вона може
вчасно зупинитися. Плюс психологічно за рахунок того, що вона живе в Сполучених Штатах Америки, і там є свої клубні правила того, що в нас ще немає, а того, що повага до особистості. Так, там також є історії з булінгом, але все ж таки, якщо спортсмен каже, я не хочу, я не буду, він може зупинитися. Український спортсмен не може сказати, я не хочу і я не буду. І тут я хочу показати різницю. Не в тому, що наші тренера такі погані, наша система така погана, але є і різниця. Все ж таки за кордоном ми більш виховуємо дорослу особистість, яка відповідає за свої наслідки. Якщо ти не будеш, то буде наступна людина в зборній. Ми більше поки що виховуємо дитячу психологію навіть у дорослих спортсменів. Коли ми, ну давай, ну вперед, ну чого ти, тобто ми вмовляємо чи погрожуємо, да? Я зніму з тебе зарплату. Це психологія дитини. Віддати відповідальність – це психологія дорослого спортсмена. Тому тут є поки також велика різниця. Сімона могла виконувати елементи, які більшість гімнастик навіть не намагалися робити, бо вона неймовірно відчувала своє тіло, і для неї це не був ризик. Вона внутрішньо відчувала, я це зможу, і вона йшла на це. Коли вона відчувала, я це не зможу, вона не робила ці елементи. І ось в тому є таке, це, хтось каже, загадка, це не загадка. Вона не йшла внутрішньо, психологічно, це не було через те, що мені страшно, але я це пройду. Вона відчувала, я можу це зробити, і це давало їй велику впевненість в собі. Так, я роблю, я не можу це робити, я кажу, ні, я це не буду робити. І в цьому її велика перевага. Вона дуже емоційна і чутлива спортсменка. Зовні вона виглядає неймовірно сильною. Але всередині психіка працює дуже швидко, оця пластичність швидко і постійно обробляє інформацію. Іноді це доходить до хаосу. Це та ситуація, коли вона дійшла в цілому до дуже важкого стану, до істощення психологічного стану, і коли вона знялась на Олімпійських іграх. Тому що дуже висока потужність, швидкість, і вона чутлива, вона все проносить через себе. І вона має схильність до перевантаження нервової системи, вона дуже гостро реагує на тиск, дуже гостро, вона прям аж таким їжачком стає, тобто ні, тому що тіло відчуває. Дивіться, тиснути можна і взагалі, коли переходяться кордони, коли булінг, коли спорт чи не спорт, це людина як не відчуває. Їй зробили боляче, боляче, ладно. А Сімона тут же це відчуває, і вона прям реагує на це дуже сильно, переживає, і тому її нервова система має схильність перевантажуватися достатньо швидко. Вона може роками триматися, а потім раптом вимкнутися. Те, що відбулося на Олімпійських іграх, і те, що був великий спалах взагалі і серед журналістів, і серед психологів, що сталося, як така велика спортсменка дійшла, відібратися в Сполучених Штатах Америки, дуже важко. Відібратися в Америці – це майже іноді виграти Олімпійські ігри. Так от вона відібралася, приїхала на змагання і її вимкнула. Її реально вимкнула. До речі, хочу сказати, працюючи з українськими спортсменами, вже котрий олімпійський цикл, я бачу багато такого, що у нас спортсмен вже, йому їхати на Олімпіаду, спортсмен каже, а я все, мене немає. І оце все, це коли спортсмен дуже багато часу терпів, з кулуарної різні психологічні ігри серед тренерів і багато там чого внутрішнього, що, звісно, ніхто це не буде підіймати, говорити про це вголос, хоча іноді кажуть.
І спортсмен в цьому всьому вариться, терпить, проходить, тренується, доходить до олімпійського циклу, вже тут тиждень до змагання, а спортсмен каже, я не можу. Але український спортсмен не може відказатися і сказати, я емоційно згорів, як це зробила Сімона на Олімпійських іграх, і повірте, на неї також був тиск. На неї був тиск про те, що ти не можеш відмовитися від Олімпійських ігор, якщо ти тут. І навіщо тоді країна повезла тебе? Ну, по-перше, країна платить гроші, по-друге, країна могла би просто поставити іншу дівчинку, тим паче спорт в Сполучених Штатах Америки на дуже високому рівні, і дійсно могли взяти іншу дівчинку, яка могла дати медаль. І так сталося, що тиск на неї був. Вона витримала цей тиск і сказала, я все одно не буду виступати, бо я відчуваю себе, я емоційно не можу. Вона багато йшла, вона багато тренувалася, вона проходила різний внутрішній тиск на тренуваннях, на змаганнях, вона ризикувала. І ще багато різних її особистих також питань, бо це ж людський фактор, ми живемо нормальне життя, окрім спорту професійного. І на Олімпійських іграх її дійсно вимкнула, коли вона сказала, я більше не можу. Ну і дуже важливо тут подивитися ще, що Сімона провела дитинство в прийомній такій системі. Її біологічна мама боролася із залежностями. А сама Сімона певний час була в системі опіки, після чого була всиновлена бабусею і дідусем. Це також дуже неймовірно важливий фактор, неймовірно, який грає свою роль. І хочу таке сказати, що великі чемпіони нерідко народжуються через складні життєві обставини. Це коли ми чуємо, що ця людина через травму стала великою, добилася багато чого. Одразу хочу показати, є люди, які кажуть мені, що всі олімпійські чемпіони, це означає, це травмовані люди. Всі мільйонери – це травмовані люди. Тут є своя правда, і водночас хочу сказати, що не про всіх це так. Не про всіх можна досягати через через цікавість і тому подібне. Але коли ми прям досягаємо супервершин, нами повинно щось двигати вперед. І це те, що нас движить. Дуже часто, коли добра сім'я дала все можливе, спортсмен може не пройти такі труднощі, бо для його психіки це дуже велике різновага того, що було тепло в сім'ї, більш-менш якось нормально складалося в професійному спорті. Повірте, таке буває. Нормальний тренер, нормальний головний тренер. Таке також буває. Не у всіх якісь страшні історії, які відбуваються. Різні історії відбуваються в професійному спорті. Але от коли прям вигризати, коли робити цикл за наступним циклом олімпійським, а цикл – це 4 роки, такі діти, теплі діти, вони кажуть, я не хочу більше. І, якщо чесно, це дуже по-здоровому для психіки, тобто я не хочу більше стільки часу витрачати на те, що терпіти біль, не мати повноцінного життя і тому подібне. Тому найчастіше великі прям чемпіони, які роблять по декілька циклів олімпійських і ще їх виграють, вони мали життєві важкі обставини. І щось більше їх веде вперед, тому що олімпійська медаль, будь-яка медаль рано чи пізно не може давати стільки натхнення, як щось внутрішнє таке, що я хочу. І це не про доказати. Якщо доказати, воно дуже швидко все, це пшико такий, я вам докажу. Це підлітковий стан такий. А не доказати, воно не буде працювати. А от саме щось життєво важке, що дає сили,
да, спортсмену рухатися далі. Наприклад, Олександр Усік, коли на якійсь прес-конференції, після перемоги він закричав: "Батько, це для тебе, це для тебе". Батько, який вже не живий, це також щось веде, що подивись на мене. Да? От те, що батько помер, і його не вистачало в його житті. І оце внутрішньо, що подивись, я як син, я все зробив, я як син, подивись, тепер я гідний твоєї любові. Да? І це великий біль, який біль веде набагато краще, ніж тепло і любов. Тепло і любов, воно таке, добре, мені добре, все. Тому історія Сімони, вона, на жаль, також є цим прикладом. Водночас дуже хочу вам показати, бо я стикаюся з людьми, які кажуть: ви всі травмовані в професійному спорті тільки через біль. Не завжди. Я бачила і працювала з олімпійськими чемпіонами, які, навіть будучи психотерапевтом, то, Боже, так буває. Нормальні батьки, нормальний тренер. Тобто, і воно складалось. Окей, повертаємося до Сімони. У Сімони під час оцих всіх випробувань, дитячих випробувань, формується надзвичайна внутрішня витривалість. Оце те, що їй дає пройти декілька олімпійських циклів. Це багато років залишатися в такій важкому виді спорту. Він важкий, неймовірно важкий. Але є і інша сторона. Вона звикає бути сильним навіть тоді, коли потрібно розслабитися, коли боляче і потрібно відійти і дати собі паузу. Тобто вона звикла триматися. І те, що відбулося, наприклад, в тому циклі олімпійському, коли Сімона не виступила, їй важливо було взяти якусь паузу. Але саме із-за дитинства, із-за цього виховання, тобто в цій сфері, це не те, що виховання, вона так народилася. Коли мама була залежна людина, це тривожна людина. Коли вона була в опіці, тобто без батьків, потім її забрали бабусь і дідусь. Дитині потрібні батьки. Дідусь і бабусь – це добре, але вони не можуть дати того, що дають батьки. Тобто дівчинка звикла триматися весь час, внутрішньо триматися, не розслаблятися. І тому так відбулося, що вона тримається, а потім вона не відчуває, коли різка психіка так: я не можу, обрив. Біжить, обрив. А вона відчуває неймовірно своє тіло. От дивіться, якийсь тут резонанс цього всього. Неймовірно відчувати тіло, неймовірно відчувати простір. І водночас триматися, і потім психіка не витримує. І все, дійсно потрібен час на те, щоб відновитися. І я хочу одразу сказати, що багато хто помиляється в тому, що думає, що Сімона просто не справилася на Олімпійських іграх в Токіо. Тобто саме в Токіо вона знялася. Насправді все було значно серйозніше. У Токіо Сімона зіткнулася з явищем, яке в гімнастиці називається, як воно називається? Зараз по-моєму, твістерс. Якщо я потім вам напишу, по-моєму, все ж таки твістерс, я читала про це. Це втрата просторової орієнтації в повітрі. Коли я 4 роки працювала з стрибунами у воду, вони цікаву річ кажуть. Я завжди працюю зі страхами, і майже всі мені кажуть: я боюсь втратити свідомість під час прыжку. Я така: вау, як цікаво. Бо, наприклад, в моєму виді спорту такого взагалі немає. Що це таке? Одне діло – це просто ізучати, коли ми вивчаємо психологію, спортивну психологію. Зовсім інше, коли ти прям стикаєшся зі спортсменами. В цілому, хочу дуже швидко вам пояснити, це відбувається у всіх спортсменів. Всі спортсмени це проходять і всі люди. Це така як
Отключка, ну, неповноцінна, звісно, це не втрата свідомості, але як мікропауза, коли от це у вас у всіх було так. Щас, що от щас, да, от щас зрозумію. Оце твістерс називається. Якщо просто в нас ми іноді кажемо мікровідключка. Спортсмен, як він не відчуває, він не орієнтується в просторі на мікромомент. Але всі види спорту, які пов'язані зі стрибками, будь-які стрибки, це страшно. Особливо, да, коли ці стрибки у воду, спортивна гімнастиця, коли це прям дикий страх. Втратити оцю орієнтацію на мікромомент, це мікромомент, а втратити і не відчувати. Тобто ми перестаємо як відчувати тіло і пам'ятаємо, це ж травмошкідливий вид спорту, особливо стрибати з 10 метрів. Да? Це страшно. І от те, що з нею відбулося, на деякий час вона дійсно втратила цю просторову орієнтацію. Мозок перестає в цей час правильно відстежувати положення тіла, і під час того, як вони виконують це обертання. Це дуже страшно. І це в цілому смертельно небезпечно. Якщо інші види спорту, я потім, коли почала згадувати це і через свою професійну діяльність, що так в мене це також було, тільки, наприклад, пловець собі пливе і от щось відбулось, він не зрозумів. Для нього це не страшно. Баскетболіст іноді буває, от тренер каже, як ти м'ячик міг втратити, як ти міг... І спортсмен, я не знаю, що сталося. От іноді оце відбувається. Але там це не несе характер смертельної загрози. Там не несе такий характер такої шкідливості для організму. Спортсмени, які в такому виді спорту, стрибки з жердиною, стрибки у воду, спортивна гімнастика, тут вони себе не можуть обманути. Це прям може бути така травма, що вони стають інвалідами. Тому це прям визиває страх. І як мені хлопці і дівчата, коли казали про свої, які є страхи, от вони казали і про такий феномен. Тобто, якщо прям дуже вузько звузити, спортсмен знає, що потрібно робити, тіло вміє це робити, але мозок раптом перестає розуміти, де знаходиться тіло в просторі. Якщо дуже так от просто пояснити цей феномен. Як це виглядало психологічно? Це страх, який спортсмен відчуває, це втрата всіх опор, нерозуміння, іноді хаос внутрішній, і нерозуміння, як рухатися далі. Психіка в цілому такого спортсмена вже сильно перевантажена. І коли психіка не може більше утримувати той рівень напруги, який накопичувався роками, то спортсмен просто каже, я не можу. І він дійсно не може. Це не примхи те, що був тиск на Сімону на Олімпіаді, що як ти не можеш зібратися, як ти? Ні, це прям втрата всіх опор, і вона дійсно не могла. І чому це сталося саме тоді? Бо на неї одночасно дуже сильно тиснула статус головної зірки Олімпіади. Це дуже тисне. Коли спортсмен, на нього вже вдягають олімпійську медаль, коли її ще не була, розбір Ілля Малінін, подивиться, коли спортсмен їде в статусі переможця, це неймовірно тисне. Очікування всієї країни, бо вона була вже неймовірною зіркою, а наслідки пандемії, ми пам'ятаємо, що в той час була пандемія. Далі, в той час в американському спільноті, в гімнастиці була історія сексуального насильства. Вона також свідчила про те, що відбувалося. Багаторічне життя в максимальному контролі, відмови від багатьох факторів, які просто розслаблення, просто поїсти скільки ти хочеш, довскачу, да й багато чого, від чого спортсмен отримує задоволення. Оце все такий тиск відбувся, і вона дійсно не могла. От правда не могла.
Це не примха була її, тобто от не хочу. Я відчуваю своє тіло, моє тіло сказало ні, ні. Вона прям втратила всі опори, вона далі не могла. Іноді, до речі, я даю зворотній зв'язок головному тренеру, коли також українські спортсмени потрапляють в такий стан, я кажу, вам потрібно зніматися. Якщо ви далі будете, ви підете, ви цей стан зараз будете пропускати, це ретравма, це мова психотерапія, це травма на травму. Тобто потім відновлюватися спортсмену, я не знаю, рік-два, краще знімитися цих змагань. Да, це високі змагання, наприклад, чемпіонат Європи, чемпіонат світу, навіть Олімпійські ігри. Відновлюватися набагато довше, ніж знятися зі змагань. Ну і найголовніше, чому вона змогла повернутися? От тут, я вважаю, найцікавіше. Більшість спортсменів після того, як їх кар'єра завершила, тобто в той час Сімона навіть давала інтерв'ю, вона думала, що її кар'єра завершується. Але Сімона повернулася. Вона перестала, наприклад, воювати з собою. Те, що от я бачила, я збираю інтерв'ю, я дивлюся відео, чому так рідко виходять ці розбори, бо в мене це забирає багато часу на це подивитися все і обробляти. Що таке вона перестала з собою боротися? Якщо раніше вона дуже емоційно на себе тиснула, вимагала, то зараз вона перестала настільки це сильно робити. Вона перестала доводити, що бачите, я найкраща, вона просто її стала. Тобто саме ці змагання дозволили їй зробити те, що іноді я роблю зі спортсменами, коли приходять, а в них вже є статус чемпіона України, чемпіона Європи. Може, там щось не допрацювала, може мені щось потрібно, може і оце починається. Всі кажуть, так, стоп, почекай. Я отут не чую особистість, яка, ти вже прийшла до мене особистістю. Чи прийняла ти свої медалі? Тобто можна встати на п'єдестал, можна отримати медалю, але так внутрішньо і не стати чемпіонкою Європи, світу і тому подібне. І ми робимо таку практику на консультаціях, щоб це моє, це я вже чемпіонка. Не колись була, ладно, це пройшло, мені повезло, і от таке невпевнена в собі, потрібно досягати далі. Сімона завдяки той Олімпіаді, вона якраз прийшла до того, що стоп, я вже велика, я вже чемпіонка, я вже олімпійська чемпіонка, я вже звізда. Вона перестала настільки тиснути на себе. Це розумієте, діти, яким не додали оцього тепла, в них не було батьків, вони дефіцитарні, тобто як не вистачає. Тому вони можуть круто досягати, щоб показати, я достатня, вона перестала це робити. І це найвеликий психологічний її успіх і здобуток. Вона почала регулярно працювати з психотерапевтом. Прям регулярно. Я хочу наголосити, що дуже багато консультацій навіть в мене, вони не проходять як спортивна психологія, вони проходять як психотерапія. Спортивна психологія – це короткі курси, це коли спортсмен в безпеці, це коли все добре в нього там внутрішньо, а психотерапія, вона більше навіть потрібна багатьом спортсменам, ніж спортивна психологія. І Сімона почала прям регулярно. Кожен тиждень вона була у свого психотерапевта, вона відкрито про це каже. І саме він допоміг їй ці здобутки спочатку собі взяти, щоб вона знов не бігла доказувати. Бачите, тобто через навіть маму і папу, яких в неї не було, що я достойна, бачите, і це тисне неймовірно, що а вдруг я не справлюсь. Він дав їй це відчуття, що ти вже велика. Вона не лікувала симптоми, вона відновлювала у психотерапевта взагалі свою нервову систему. Вона в собі повернула знову любов до спорту, і це дуже важливо. Вона сама каже в інтерв'ю, до Токіо в неї є інтерв'ю, я повинна всім довести, але після Токіо, після роботи з психотерапевтом, вона каже, я хочу знов робити те, що я люблю. Я хочу знов відчувати
цю насолоду, відчувати своє тіло, яке справляється навіть найважчими елементами. І ось це психологічна різниця, тобто вона стала зрілою. Зріла людина, вона нікому не доказує. Зріла людина приймає, що в моєму дитинстві це було так. Я не можу його повернути. Я не можу повернути любов батьків. І це не повертається через будь-які здобутки. Ким би людина не стала, мільйонером, мільярдером, олімпійським чемпіоном, це не може повернути того, чого в мене не було. Але спочатку потрібно це прожити професійно, цю втрату психотерапевта. Отак просто почути мене чи прочитати книжку – це не працює. Працює через роботу з собою. Чому вона виграла Олімпійські ігри в Парижі? Звісно, що ми вже в Парижі бачимо іншу Симону. Вона все ж така ж, талановита, а вона фізично сильна, хоча вона завжди була фізично сильна. Але ми бачимо більш цілісну особистість в Парижі. Вона повернулася після 2-річної перерви. Це прям великий час для професійного спортсмена. Вона виграла чемпіонат світу, потім знову стала олімпійською чемпіонкою та вона допомогла Сполученим Штатам Америки здобути золото у командному виді в гімнастиці. Найголовніший урок Сімони Байлз для всіх спортсменів про те, що не завжди герой той, хто виходить на старт. Не завжди потрібно доходити до кінця. І тут для, наприклад, українського суспільства, українського спортсмена, це як так? Ну як так? Здебільшого, якщо б, наприклад, Сімона була українською дівчиною, я думаю, її кар'єра давно би завершилась після Олімпійських ігор, де вона сказала би, я не вийду, і там був би такий тиск на неї, що, скоріш за все, вона би вийшла, а потім це такий відкат, роками відкат, друзі, роками. І спочатку я посилаю таких спортсменів до психіатра, тому що вже потрібно психіки допомагати медикаментозно. Ну і потім кажу, велком психотерапію на 3-5 років. Це не жарти, і це не ваш психотерапевт поганий. А це коли вже нервова система багато часу жила під тиском, а потім ще сама система її прихлопнула. Тобто, як ти можеш не вийти? Тобто ти негідна, от що показує, хто ти тут? Система розмазує цього спортсмена. То відновлюватися потрібно дуже довго. Сімона, завдяки тому, що її система не роздавила, на неї був тиск, але потім її ніхто не чіпав. Вона відновлювала психіку, вона повернулася в спорт, знову ж їй не показувало, що ах, ти нас підвела, ах, яка ти негідна. Тобто я особисто, це моя особиста думка, вважаю, якщо б Сімона була українською дівчиною, її кар'єра завершилася б ще в Токіо. А так як вона все ж таки знаходилась в тому місці, де система її не чіпала, де їй дали час відновлюватися, будь ласка, відновлюйся, в нас далі йде, є інші спортсмени, вони тренуються, хочеш, повертайся, змагайся, вигравай ліцензію на Олімпійські ігри, всі тільки будуть раді за це. І тоді, коли система не заважала, коли вона дала час собі на лікування, вона прекрасно повернулася. Вони з психотерапевтом зробили шикарну, я вважаю, роботу. Вона повернулася зрілою спортсменкою, яка це робить для себе, яка насолоджується цим. Неможливо робити, от я заради країни, я заради батьків, це все добре. І в цілому там внутрішньо це дійсно так. Але це настільки, тисне. Тобто, як психотерапевт одразу скажу, я заради мами, папи, я заради країни. От зараз може під час війни це звучати якось жорстко, але це більш дитяче мислення.
Доросле мислення – це спочатку я гідний цього, я хочу це моє, я це хочу, я йду на це мій вибір виступати, а далі йде виступати за цю країну, виступати за батьків і тому подібне. Оце більш дорослий вибір, доросле мислення. Дитяче підліткове мислення – подивіться, я достоин, я молодець, я супер, дивіться, це для вас. І дійсно тоді наші українські спортсмени психологічно ламаються, тому що дитина і підліток, вони не можуть витримувати тиск, це не для них. Тиск психологічний на змаганнях витримує дорослий спортсмен. І Сімона стала у Парижі дорослою спортсменкою, яка це робить із гідності, із поваги, із цінності свого тіла, не заради доказу, не заради закрити дитячі травми, а заради того, що я це хочу. І в цьому це її велика сила. Бережіть себе і до наступних психологічних розборів.